їх. От вам вазочка. Ще й дружина скаже дякую. Микола Світайло займається гончарством понад 10 років. Розповідає, ремеслу спочатку навчався у товариша. Так спілкувалися і проводили разом час. Але процес захопив чоловіка. Я три рази був на майстер-класі, а далі якби потихеньку зробив гончарне коло своє перше. Склепав з уголка там. От, і сидів тут, навчався, тут ще нічого не було, все було по-іншому. От. І отак от потихеньку, все в основному приходилось набивати своїм лбом, там, добувати цю інформацію. У майстерні працює ледь не щодня. Глина – це матеріал, який потребує постійного контролю. Нині майстер виготовляє тарілки для одного з ресторанів міста. З-під рук чоловіка на гончарному колі із шматочка глини виходить посуд всього за кілька хвилин. Під різні вироби ми працюємо теж по-різному. От. Це виріб, який ми робимо, він має широке дно. Має чимало інструментів. Більшість із них зробив сам. Власноруч виготовив навіть піч, де випалює вироби. Цей процес триває майже 15 годин. Я хотів вже робити іншу піч, але знову ж почалася якби війна, і я поки ми зупинилися на цьому, от, тому що я хотів трошки далі піти. От, така вона утеплена. У майстерні працює разом із дружиною. Виготовляють не лише посуд, а й декор. Після початку повномасштабного вторгнення традиційний український посуд цікавить людей дедалі більше. Хто нас підтримував самі перші, то це якраз переселенці. Вони перші в нас зробили якісь перші покупки, перші прийшли до нас на майстер-класи. Ми до свого вертаємося такими маленькими кроками, ми кожен раз відвоюємо там. Але так, більше цікавиться, більше вже якби. От. Але ще від батьків багато чого залежить, да? Як ми виховуємо дітей, як ми їх, тому що відірвати від телефону дуже важко. Майстер-класи з гончарства відвідують також діти з інвалідністю та військові. Це допомагає розвивати моторику рук. Також глина має терапевтичний ефект. Час за гончарним колом спливає непомітно. У цьому переконалася і наша знімальна група. У вас рука не повертається, а повинні отак зробити. От ми розкрили. Свої вироби родина реалізовує на ярмарках, виконують їх і на замовлення. Наразі триває ремонт у новій майстерні, де планують організувати навчання, облаштувати там місце для відпочинку, крамницю та фотозону. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.